брали шифенга 350-го. Шифенг модель 24-го року. Капот вже в нього стоїть новий. Технічно трактор остався той же. 35 кінських сил, задній привод. Мотор SF-188. Але він з примусової гідравліки. Ось такий зовній циліндр. Навіска може піднімати навіть самого трактора. Так, технічно все залишилось теж. Насос під ногами, трьохступенчата коробка. Ось такий тракторець. Його зібрали, зараз ми вже будемо його відвантажувати до клієнта. Вже його зразу забирають. Дзвоніть, у нас є ще не зібрані вони. Ось такі збираємо. Є 24-ки нові в новому капоті, 35-ки, 24-ки по акції, 21-й рік зі знижкою $400. Наша адреса, місто Шостка, вулиця Середини Кривоносів, 32. Або дзвоніть 017-336-91-91. Доставка тракторів безкоштовно.